будемо перебувати в процесі лихоманки. Почули тут пан Андрію. А давайте поговоримо про ще один цікавий кейс, який відбувся в році 20-му. Спецоперація щодо вагнерівців. Різні думки, різні оцінки. Я нагадаю, власне, про що ми. Елемент антиукраїнської пропаганди чи провалена спецоперація? І донині справа вагнерівців викликає багато запитань. Розпочалося все у липні 2020-го. Тоді в санаторії неподалік Мінська затримали 33 росіян. Білоруська влада підозрювала їх у підготовці заворушень напередодні виборів. Через кілька тижнів вагнерівців повернули в Росію, попри те, що Україна просила Лукашенка видати 28 затриманих, адже ті брали участь у боях на Донбасі проти України. Та вже у серпні ЗМІ почали писати про операцію українських спецслужб, яку ті нібито провалили. Йшлося щодо вагнерівців, і їх нібито планувала схопити Служба безпеки України. СБУ понад рік розшукувала їх, а коли знайшли, нібито навмисно запропонували роботу від імені приватної військової компанії, щоб виманити з Росії. ЗМІ зазначають, що все пішло не так після того, як силовики доповіли про справу Офісові президента. Такі закиди правоохоронці заперечують, а Володимир Зеленський назвав історію вигадкою та маячнею. Спростував спецоперацію, до якої приписували і його ім'я, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і назвав ситуацію частиною пропаганди проти України. Розібратися в усьому вирішив парламент. Там створили тимчасову слідчу комісію з цієї справи. Однак її роботу довгий час блокувала фракція «Слуги народу». Про це не раз заявляли в опозиції. Згодом журналісти повідомили, що операція все ж таки була, і нібито це засвідчив колишній керівник української розвідки Василь Бурба. Однак підтвердження чи спростування інформації українське суспільство таки не почуло. Вже у грудні стало відомо, що справу вивчатиме група дослідувачів Bellingcat. Нібито вони мають докази існування спецоперації і згодом представлять їх на загал. Про цю справу поговоримо з народним депутатом від Євросолідарності Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, вітаємо на четвертому. Вітаю вас. Єдине уточнення, тимчасову слідчу комісію так ніхто і не створив. «Слуга народу» заблокувала, не подала своїх... Не подаючи своїх представників. Дякуємо за уточнення. І навіть питання не було винесено в сесійну залу. Дякуємо за уточнення, пане Олексію, що нагадали, освіжили цю справу. Як вам видається, чи є підстави вважати, що в 21-му році щось зміниться, аби ця справа була розслідувана належно і суспільство отримало чіткі відповіді? Все тайне рано чи пізно становиться явним, і буде те саме і в цій ситуації. В мене немає жодних сумнівів щодо цього. Дійсно, я думаю, що цікавим буде дуже розслідування Bellingcat. Нагадаю, що це за група розслідувачів. Це ті люди, які фактично розслідували справу по збитому Боїнгу, які виявили і дослідили точно, хто з російських офіцерів до цього причетний. На їхній роботі великою мірою базується міжнародний трибунал, який зараз іде щодо Боїнгу. Це та сама група розслідувачів, яка провела розслідування по справі Олексія Навального, його зі свіжих матеріалів. Так, да, це остання найгучніша подія і взагалі якби гучна така історія, яка про яку говорить весь світ. Тож я думаю, що насправді дуже цікаво буде побачити розслідування Bellingcat. Це дуже авторитетна організація, я з нетерпінням очікую. Ну, але для мене все очевидно, операція була, я був першим українським політиком, і саме з політиків, які про це отримав інформацію і сказав про це суспільству. І далі все це абсолютно вже має багато підтверджень, а те, що українська влада так від цього відхрещується, відчайдушно, ну, наводить на думки про те, що дійсно вона була злита з найвищого керівництва України. А на вашу думку, чи впливає цей кейс із вагнерівцями і така іміджева загроза над Офісом президента, що нібито там стався цей витік інформації, чи впливає це якось на рівень довіри до президента Зеленського, до його команди? Бо ми бачимо, що рейтинг Зеленського знизився до 26,5%. Я думаю, що звичайно впливає, тому що очевидним є велика операція, дуже важлива. Вбивці українців, і взагалі вони могли багато про що свідчити. Причетні в тому числі до збиття того самого Боїнга і до збиття Іла українського. Тобто це була велика потужна операція. Замість цього інформація була злита росіянам, інформація зірвана. Ну і звичайно, а Зеленський не хоче її розслідувати, хто ж це зробив. І фактично всі ці від початку відмовчування, а потім
відказування, що начебто нічого не було, виглядає дуже дивно. Тож, звичайно, що це одне з цих речей, які призвели до того, що там майже половина українців визнала Зеленського розчаруванням року. А на вашу думку, наскільки міцними є позиції Андрія Єрмака як голови Офісу Президента? І так, аналізуємо рік 20-й і хочемо якось спрогнозувати імовірність тих чи інших політичних перестановок і кадрових рішень в році 21-му. Як вам здається, за рік 20-й Зеленський змінив голову Офіса з Богдана на Єрмака? На вашу думку, в 21-му році маємо скандал, по суті, з його молодшим братом Денисом. Маємо скандал з вагнерівцями. Чи достатньо цих складників для того, аби передбачати послаблення його позиції в році наступному? Ви знаєте, в будь-якій нормальній країні світу його б давно вже звільнили з роботи. В нашій країні він продовжує бути, якщо не першою людиною, то не другою, тому що, знаєте, за влучним висловом мого колеги Полякова, Україна – це не парламентсько-президентська республіка, а Офісу Президента. І голова Офісу Президента має величезні повноваження і вплив, і силу, хоча ніким не обраний. Тож, фактично, першою людиною в країні, ну, ще раз, якщо не першою, то не другою, є Єрмак, по якому така кількість різноманітних зашкварів, скандалів, що неймовірно, але при цьому він продовжує бути на своїй позиції. Його заступнику приносять підозру детективи НАБУ, але він теж продовжує бути на своїй позиції, тож нічого не змінюється. Почули вас, дякую вам, пане Олексію, за включення. Пане Володимире, хочу, користуючись нагодою, привітати вас з днем народження. Дякую дуже, дуже приємно навзаєм. Вам найкращого і дякую вам за вашу роботу від імені тисяч глядачів. І вам велика подяка за включення. З новорічними різдвяними святами навзаєм. Народний депутат від фракції Євросолідарності Олексій Гончаренко. Почули ми його.